Вітаю вас, друзі! Сьогодні в програмі «Sport Ukrainian International» ми підготували для вас чимало актуальних і цікавих новин. Поговоримо про досягнення та перспективи кропивницьких боксерів та дізнаємося, чи вдалося відстояти чемпіонський титул Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги вихованцям кропивницької ДЮСШ-4 «Золотой век». Отже, ми розпочинаємо. Минулого разу, коли ми зустрічалися з Бозорбоєм Матякубовим, його наставником Вадимом Саласенком та старшим тренером збірної області Віктором Саласенком, вони готувалися до виступу на молодіжному чемпіонаті Європи з боксу. Європейська першість принесла нашому талановитому боксеру бронзову медаль. Отже, на фарт, напередодні молодіжного чемпіонату світу в Польщі, на якому виступить вихованець кропивницької «Оздюшор-2», ми підготували ще один сюжет, цього разу вже про найкращого спортсмена Кіровоградщини 2020 року за версією спортивних журналістів нашої області зі сподіванням на успішний виступ Бозорбоя Матякубова на світовій першості. У секцію боксу Бозорбой прийшов у 11 років, маючи за плечима трирічний досвід занять кікбоксів. Сам хлопець спочатку мріяв стати футболістом, але його батько вирішив, що краще для сина підійти, як він вважав, справжній чоловічий вид спорту. Не помилився. Коли ви відчули, що з нього буде толк? На тренуваннях в залі. Коли людина повністю віддається тренуванню і виходить з тренування, що все, немає сил, це показник. Це з самого початку було? Він такий був наполегливий, настирливий? Так, да, з самого початку. У нас, коли він прийшов, ми там вже були ученики, також призери України, і у них почався як змагальний. Вони між собою на тренуванні старалися, хто більше зробить там. Все, от такий азарт у них пішов. І з-за того у них пішов змагальний, можна сказати, такий рефлекс. І вони до останнього на тренування, хто випав з залу. І я побачив, що з них буде результат. Цікаво, що кумиром Бозорбоя є Василь Ломаченко. І також, як і він, наш герой піднімався від однієї до іншої вагової категорії та перемагав суперників, які до цього були там чемпіонами. Та все ж без поразок також не обійшлося. Якщо я не помиляюсь, то десь 5 разів програв, чи 4. За весь час, що зараз займається боксом, або 4, або 5 разів. Але у нього, коли він програв, на слідуючий день він вже готовий боксувати з тим суперником, вже всі тактику поміняв і хоче ще більше тренуватися. Його якось воно активізує, ці програші активізують дуже. На минулорічному чемпіонаті Європи кропивничанин поступився лише в півфіналі. І вони вже зробили з тренером з тієї невдачі певні висновки. А розпочали ми нашу чергову розмову з питання про визнання Бозорбоя Матякубова найкращим спортсменом Кіровоградщини, на яке відповів наставник спортсмена Вадим Саласенко. Це для нас перше таке визнання. Дуже добре, гарно. Будемо дивитися далі. Але якщо сказати, що якесь там дуже визнання, є результат. Хлопець досяг гарного результату і далі почав ще краще тренуватися до майбутньої своєї мети. Зараз у нас чемпіонат світу попереду, поки він до нього дуже гарно готується. І, думаю, буде медаль. Є надії. А сам Бозорбой розповів нам про виступ на чемпіонаті Європи, за бронзу на якому і став лауреатом премії CBN Sports Award. В першому бою я боксував з боксером з Швеції. Выиграл его второй бой, боксировал с испанцем, выиграл с двумя нокдаунами и вошел в полуфинал, где встретился с представником Чехии и уступил ему в полуфинале.
Скажи, як оцінюєш, ось, зокрема, свій бій зі шведом? Ти виконав поставлені завдання, все, як тренер казав? Тобто в цих перших боях ти задоволений собою був? Так, я зробив все, що говорив тренер, не підводив і дійшов до полуфіналу. Що, ми спостерігали за цим, що в тебе, як ти вважаєш, що в тебе не вийшло в цьому півфіналі, чому судді віддали перевагу супернику? Чи ти відпрацював наповну? Не відпрацював, не доработав до кінця. Треба було більше працювати з першим номером, йти атакувати, бити все время. Ошибся, і не вийшло виграти. Чи можна було найкраще цей бій провести, як ти вважаєш? Так, звісно, можна було. От зараз готуюсь і буду старатися. Тобто повністю ти не задоволений, я так зрозумів? Повністю, так. Ну, тепер тренер, аналіз ваш цього чемпіонату Європи з тренерської точки зору. І, на мою думку, що в нього ще не вистачило міжнародного опиту. Досвіду. Да, досвіду. І за чого? Тому що він 4 рази відбирався на чемпіонат Європи, але не приймав участь. А до цього у нас було 3 міжнародних змагань, на які ми виїжджали. І всі останні поєдинки проводили на чемпіонатах України і всеукраїнських турнірах. А так як просто там же щось всі поєдинки дуже, дуже хороші супротивники. Не треба настроюватися на кожен бій до останнього. В цьому поєдинку з чехом також наче все вийшло, але тут можна сказати, досвіду не вистачило, тому що не виконав поставлених настанов. Трохи не встигав за цим суперником, не дотягувався. А в общем, все було добре, набрався гарного досвіду. Після чемпіонату Європи став, на мою думку, став уверенніше себе почувати в ринзі. Успіх Базарбоя не залишився непоміченим не тільки спортивними журналістами Кіровоградщини, але й керівництвом обласної федерації боксу. Наш талановитий боксер на зустрічі в облраді разом із іншими перспективними боксерами та боксерками отримав грошову винагороду. А ще Базарбоя Матякубова було нагороджено почесною грамотою облради, яку вручив президент обласної федерації боксу, заступник голови Кіровоградської облради Вадим Волканов. Вот я вспоминаю себя в молодости. Когда с тобой встречаются люди, которые, скажем так, влияют на принятие решений в области, в стране, в городе, то это придает тебе уверенность. Ты начинаешь ощущать себя просто нужным в этом деле. И я уверен, что вот сегодняшняя встреча, люди понимают, что если с ними встретились в областном совете, если областной совет уделяет им внимание, значит, за ними стоит какая-то сила, которая будет их оберегать, помогать и двигать до достижения самых максимальных целей и результатов. Сьогодні ви говорили про Базарбоя. Як ви вважаєте, з точки зору колишнього спортсмена, з колишнього боксера, наскільки у цього хлопця є олімпійські перспективи? Я уверен, що у цього чоловіка не просто є перспективи, а, як ви правильно виразились, іменно олімпійські. Тому що в цьому чоловіку об'єднані 3 составляючі, які из человека делают чемпиона. Это талант, это трудолюбие и это желание. И я уверен, что, дай Бог, все будет хорошо. Я имею в виду, у человека не будет травм, у человека будет возможность тренироваться. Уверен, что следующие Олимпийские игры, мы увидим его, и не просто увидим его участником Олимпийских игр, я уверен, что мы его увидим на пьедестале почета. Чому навчив тебе цей чемпіонат? Над чим ти замислився і до чого він тебе надихнув? Що не запускати руки, працювати більше, більше, і потім все вийде.
Добре, що після чемпіонату Європи, як проходила підготовка, хто вам допомагав, наскільки ви все виконали у підготовці до чемпіонату світу? Після чемпіонату Європи у нас був перепочинок невеличкий, потім їх забрали на навчально-тренувальний збір у Харкові. Там було 5 країн було. Хорватія, Чорногорія, Молдова, Молдова, Україна. І хто ще був? Болгарія. І вони провели хорошу спаринг-сесію і поїхали на міжнародний турнір. На міжнародному турнірі він провів 2 поєдинки. В першому переміг, в другому поступився. Ну, досить гарна підготовка зараз проходить. Знову ми тільки приїхали після збору. Збор був на фізичне навантаження. 3 неділі ми в Карпатах сиділи, в горах. Набрали хорошу фізпідготовку. І зараз на останній збір готуємось на Львів. І з Львову зразу будемо їхати на Польщу, де буде проходити чемпіонат світу. Я минулого разу тебе питав перед чемпіонатом Європи, знову спитаю, тут вже рівень вище, і хто головні суперники, з яких країн, на кого найбільше потрібно налаштовуватись? Ну, скажу, що от останній раз боксував на міжнародному турнірі в Чорногорії, то там я вступив росіяни, то от із Росії, із Чехії теж от на Європі приїхав. Ну, це чемпіонат міра, там буде багато стран, треба готуватися до всіх. Тобто всі страни сильні. Скажіть, психологічно вже вистачить того навантаження? Все ж таки це вже не Європа, це вже світ. Скільки буде країн, скільки потрібно буде, ми ставимо ж найкраще завдання, найвищі цілі, так? Скільки потрібно буде провести поєдинків? Зараз підтвердилось 66 країн на чемпіонаті світу. Його в ваговій категорії 39 чоловік вже підтверджено. Ну і так як самі суперники, кубінці, американці будуть, то це будуть такі, що досвідчені спортсмени. Подивимось, ми ставимо тільки на максимальну ціль, на золоту нагороду. А ще Вадим Саласенко не розуміє, чому його учню, як деяким іншим призерам молодіжного чемпіонату Європи, не надали президентську стипендію. Сказали, що там по ваговим категоріям не олімпійська вагова категорія. То у нас там був ще такий маленький конфлікт, із-за чого, наче вони не так же само готувалися, як інші спортсмени, і не такі самі нагороди привезли. То такий був, ми там трошки сперечалися. А скажіть, плануєте підійматися в Олімпійську? А чого не Олімпійська, я не зрозумів? Це ж молодь. Там немає ще. По чоловікам 8 вагових категорій, молоді 10 вагових категорій. Там трошки їх посміщали, у нього на 1 кілограм не співпадає з Олімпійською. Ну, перейде в чоловіки, буде в Олімпійській вагові боксувати. Ну, так, щось, не знаю, чого вони так вирішили. Коли ж до нашої бесіди приєднався ще й старший тренер збірної області з боксу Віктор Саласенко, то ми поговорили, що рівень конкуренції на світовій молодіжній першості, яка відбудеться у польському місті Кельце з 10 по 24 квітня, буде ще вищим. Так що потрібно бути готовим до будь-яких сюрпризів. На щастя, завдяки допомозі обласної федерації та меценатів, разом із Бозорбоєм до Польщі вирушає його наставник, який поки що не має спеціальної тренерської зірки для того, щоб допомагати своєму учню в ринзі. Та поради особистого тренера на змаганнях такого високого рівня дуже потрібні. Говорили ми про сурові карантинні обмеження, які були на європейській першості і збережуться на чемпіонаті світу. Да, там обмеження були, там нас навіть розписували час, хто в який час виступає. І якщо там були бої, закінчилися досрочно, припиняють змагання і чекають, поки дійде до часу до поєдинку. І глядачів не було? А і спортсменів не допускають? Спортсменів не допускають, там тільки VIP-персони і там ті, хто відповідає за змагання. Там, і зараз, може, чоловік а, мабуть, 50, ще, може, зараз ще жорсткіше, мабуть, так буде. Так же. Тому що так же буде, так? Так, зараз вже телефонували
президенту Федерації Польщі, наші друзі, вирішувати це ж питання, що ми тільки що розмовляли, щоб Вадиму зробити допуск до Риму, то сьогодні будемо також зв'язуватися, а вже коли на зборах будуть, бо друзі зі Львова, вони часто були в цьому місті Кельц, на змаганнях, на матчові зустрічі їздили, то вони досить гарно знають і президента Федерації Польщі. Я думаю, що щось допоможуть, і ми сьогодні, будучи без звізди, зможемо виводити нашого вихованця на чемпіонаті світу в ринг. Ну і наостанок ми обговорили з Віктором Саласенком підготовку нашого учасника чемпіонату світу і проблемне питання відкриття оновленого боксерського залу «Вздюшор-2», реконструкція якої наближається до свого завершення. Приємно те, що, нагадаю трошки історію, що в нас вже Вадим був на чемпіонаті світу по юніорам. Раніше кадети називались, зараз юніори. Потім Дмитрій був на Саласенко на чемпіонаті Європи по студентам. Також він з медаллю був Дмитро. І Євген уже був Пархоменко на чемпіонаті Європи, також бронзу тоді заював на рівні. А сьогодні це, будемо вважати, що вперше по молоді попадає наш вихованець на чемпіонат світу. Вадим був по юніорам, а молодь – це старша вікова група вже. А доступ як? Через Європу проходило відбір? Відбір на чемпіонат світу? На чемпіонат світу – ні. Збірна команда України заявляє себе і проводиться в Україні чемпіонат України, де ти виборюєш перше місце. Да. І кожна збірна має участвувати на чемпіонаті Європи у всіх вагових категоріях. Так що сьогодні ми будемо так дуже планово підійшли до цього, і старший тренер Олег Борисович дуже задоволений Базарбоєм в плані фізичної підготовки, тактичної підготовки, тому що всі були плани, які там строїв старший тренер і вимагав від боксерів. Базарбой практично був кругом першим. Що в кросі, що в фізподготовці, що в усьому. Ну, а тепер головне, щоб спрацювала ця вся тактика і фізподготовка. Сьогодні тандем управління ДЮСШ «Вздюшор-2» нашого, директор Вінокуру і Федерації боксу, всі питання по підготовці нашого вихованця і присутності тренера Білоруського всі виконали в повному обсязі. Щось із «Вздюшор-2» там зрушило з місця, з минулого нашого? Ремонт якийсь розпочався там в залі? В четвер зустрічалися ми з бригадою, яка сьогодні вибрала право знову працювати на капітальному будівництві «Вздюшор-2». Зустрічалися з проєктним інституті з вимогами ті, що до боксерського залу, тому що там багато буде змін, багато основних стін знесеться, і усе узгодили. І розмовляв Вадим Анатолійович з керівником, який відповідатиме за будівництво, то вирішили, що перше буде будуватися і приводитися в порядок зал бокса, потім роздягальні перший поверх і потім уже другий поверх. Якщо не вистачить коштів, то будуть шукати кошти або ж міністерства, або обласного управління, або ж меценати будуть допомагати, щоб до серпня місяця, до річниці Незалежності України було здано наше спортивне, так сказати, спортивна школа, якої практично не буде в Україні, тому що за розмірами вона нестандартна. І думаю, що буде зал бокса в гарному. Тобто тренування будуть не тільки тут, а вже й там. І там будуть тренування, да. Сьогодні трошки коронавірус вибиває, бо то навчання є, то немає. На факультеті ми зовсім перестали тренуватися, все перевели в наш зал боксерський сюди і в «Вздюшорі-2». Зараз відчуваєш собі впевненість і на що налаштовуєшся? Так, да, я уверен і буду їхати на чемпіонат світу уверен і боротися за золоту медаль. В
Фінал чотирьох всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків 2007 року народження знову проходив у Кропивницькому. 3 роки тому нам довірили фінал у дивізіоні «Б». А вже наступного сезону в залі факультету фізвиховання Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка найсильніших виявляли в дивізіоні «А». На початку цього сезону саме у нас визначили володаря Кубку Виюбл у цій віковій групі. І незмінно переможцями в рідних стінах ставали вихованці Кропивницької ДЮСШ-4 «Золотой век». Чи вдалося хлопцям Андрія Бабенка знову здобути чемпіонський титул, дізнаєтеся в нашому сюжеті. На початку цього чемпіонату на старт вийшли 14 команд, які виявляли учасників фіналу чотирьох за коловою системою. На відміну від 2 минулих сезонів, коли наша команда завершувала попередній етап на першому місці, цього разу кропивничани фінішували третім. Випередили золотих у турнірній таблиці одесити з Діздюшор імені Литвака та вихованці Оздюшор міста Рівне. А четвертими учасниками кропивницького фіналу чотирьох стали юнаки з харківської ДЮСШ-7 «Джуніор». Саме харків'яни зійшлися в стартовому поєдинку із одеситами. Переможці попереднього етапу з одеської «Оздюшор» імені Литвака підтвердили статус фаворитів і доволі впевнено нарощували свою перевагу з кожною хвилиною. Тож одесити здолали юніорів з рахунком 85-65. У своєму першому матчі кропивничани протистояли рівненцям. Саме ці суперники завдали хлопцям Андрія Бабенка одну з 2 поразок на попередній стадії. Тож наші баскетболісти палали бажанням взяти реванш. І з перших хвилин золоті захопили ініціативу і не випускали її зі своїх рук до самої фінальної сирени, після якої на табло світився рахунок 91-61 на користь вихованців Кропивницької КДЮСШ-4 «Золотой век». Ну, ми були готові до гри з командою «Рівне» повністю, ми володіли всією інформацією, зіграли те, що планували. Виконалось майже на 100%. Трошки ми не змогли справитися з їхнім лідером, але, в принципі, з ним справитися ми просто і фізично, і антропометрично не могли. Жодна команда не могла. У другий день змагань в протиборстві між хлопцями Андрія Бабенка та баскетболістами з Одеси визначався вирогідний переможець турніру. Господарі змагань упевнено провели першу половину зустрічі, забезпечивши собі солідну перевагу – 42-24. У третьому періоді одесити лише на 1 очко наблизилися до своїх суперників – 55-38. А ось у 4-й десятихвилинці наші гравці трохи розслабилися, а конкуренти за рахунок вдалого пресингу та класних дій на підбираннях скоротили відставання до 7 очок – 57-50. І тут своє слово сказав один із лідерів кропивничан Роман Фатєєв, який забив 2 поспіль 3-очкових. А згодом із далекої відстані влучив ще й наш основний плеймейкер Євгеній Непокритий. Якщо додати до цього класні проходи під кошик та влучні китки Остапа Пашалка, відмінні дії в захисті та дуже потрібні влучання в нападі Дмитра Ступка, то й намалюється переможна картина кропивничан у надважливому матчі з переможцями попереднього етапу з одеської «Оздюшор» імені Литвака. Тож наші юнаки здобули 2-ю надважливу перемогу – 73-57. Другу гру ми налаштовувались, ми розуміли, що ця гра буде, напевно, за перше місце. Ну і хлопці видали, на мою думку, найкращу гру в сезоні, зіграли як доросла чоловіча команда, що мені дуже сподобалось і чим я був дуже задоволений.
Битва між рівнянами та харків'янами вийшла надзвичайно цікавою. Ще в дебюті джуніори відірвалися в рахунку на 12 очок, а їх суперники постійно були в ролі наздоганяючих. Перевага юнаків з Харкова то танула, то збільшувалася. Але наприкінці четвертої чверті рахунок вже був нічийний. На останній секунді харків'яни провели атаку і отримали право на два штрафних. І лише один влучний кидок приносив перемогу. Адже часу на атаку у відповідь у баскетболістів ОС Дюшор Рівненщина вже не залишалося. Та харків'янин не впорався з хвилюванням і психологічним тиском і двічі не влучив. Тож найсильнішого визначали в додатковій п'ятихвилинці, де удача все ж посміхнулася саме харків'янам. В останній день турніру одесити без особливих складнощів переграли виснажених та засмучених конкурентів із рівного 91-60. І ця перемога залишала шанси хлопцям з Южної Пальміри навіть на перше місце. Але для цього потрібно було, щоб харків'яни здолали господарів з перевагою в 12 очок. При вікторії в 20 пунктів джуніори здобували чемпіонство, відкидаючи нашу команду на третє місце. Та золоті вийшли на цей матч з гранічним налаштуванням. І хоча суперники до великої перерви створили команді Андрія Бабенка чималі проблеми в захисті, але золотим вдалося віднайти свою гру і в третій чверті відірватися в рахунку. В останні дві хвилини Андрій Бабенко дав перепочити своїм лідерам, а остаточну перемогу здобували вже ті хлопці, які нечасто виходили на майданчик. Кропивничани, хоча й змусили своїх вболівальників трохи похвилюватися, все ж таки дотисли непоступливих харків'ян 72-67. Вихованці ДЮСШ-7 Junior з Харкова здобули свої чергові бронзові нагороди, одесити стали другими. А своїми враженнями від турніру поділився наставник харківської команди, який вважає, що перемоги його підопічних ще попереду. Все в цілому пройшло прекрасно, виводи зроблені, потрібно було обігрувати перший день Одесу. Але так як парні з дороги були трохи уставші, будемо так сказати, перегоріли настроєм. Будемо працювати, виводи є, є помилки, над якими потрібно працювати. І все, в принципі, вийде у нас в наступному сезоні. Я думаю, ми, може бути, заберемося на одну ступеньку, а то і на дві повище. Вас вже бронза, мабуть, трохи вам піднадоїла. Так, бронза у нас, опит є, і кубок бронзовий у нас був. Ну, будемо працювати, будемо працювати. Взагалі, ви організацією задоволені цих змагань? Організація, як завжди, прекрасна, все подобається, зал прекрасний, все отлично. Отже, вихованці Кропивницької ДЮСШ-4 «Золотий вік» втретє поспіль виграють чемпіонат Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків 2007 року народження. Золоті нагороди та чемпіонський кубок здобули Кирило Ігнатів, Микола Алмазов, Артем Келембет, Євгеній Непокритий, Макар Пашалок, Євгеній Пустильник, Максим Рожук, Ярослав Саранча. А Роман Патєєв та Остап Пашалок разом із Давидом Кравченко з Рівного, харків'янином Денисом Житіньовим, одеситом Денисом Колісніченко ще й потрапили до символічної п'ятірки найкращих гравців турніру. А найкориснішим гравцем турніру, його MVP, став ще один кропивничанин Дмитро Ступко, який отримав свій приз із рук легендарного Андрія Подковирова. Конечно, я не ожидал, что меня выберут MVP, но я работал над собой, и я думаю, что я вполне заслужил быть MVP. По поводу команды, конечно, наша команда сильна. Я не могу сказать, что наша команда слабая. Мы много работали над нашими способностями и будем дальше работать. Вам не наскучило перемагати? И скажи, в чем сила все ж таки вашей команды?
Побеждать. Всегда приятно побеждать и всегда неприятно проигрывать. Поэтому никогда, как по мне, не будет такого, что будет скучно нам побеждать. Сильна команда духом, сильна команда самоотдачей. И наша команда, она, как по мне, никогда не сдается. Очень такие хорошие ощущения. Наконец-то впустили болельщиков. Это очень приятно, когда есть родные и даже те люди, которые болеют за своих детей, но и болеют за тебя тоже. Это очень приятно. И именно ради таких моментів стоїть грати в баскетбол, як по мені. А радість класної перемоги зі своїми учнями розділив наставник цієї чудової команди Андрій Бабенко. Ну, по-перше, хочу сказати велике дякую всім, хто був причепний до цього, нашому керівництву, як і спортивної школи, так і обласного, міського управління. Дякую глядачам, які підтримали, ми відчули підтримку, що ми граємо при своїх трибунах. Ну і поздравляю хлопців, вони виконали дуже гарну роботу. Остання гра трошки вийшла така скомкана, але все ж таки після двох таких ігор очікувала, що ми десь в третій грі не зможемо показати максимум. Але на характері, на морально-вольових здобули до перемоги. Скажіть, це вже чергова перемога, як ми сказали, це вже третя поспіль ваша перемога. Як ви знаходите мотивацію? Чи дітям мотивацію шукати не потрібно? І скажіть ще, чому саме Дмитро став найкращим гравцем? Які його найкращі риси, які його найкращі якості? Тому що був і Остап, був і Патєєв, а зараз ось... Знаєте, я не хочу виділяти, в принципі. Якщо б можна було нагородити всіх, я б нагородив би всіх. Так як все ж таки потрібно було вибрати, я вважаю, що ми зіграли як команда. І, напевно, Дмитро як виконав багато чорної роботи, саме за рахунок його відданості в захисту, ми вирішили так. Хоча, знову таки, я не хочу казати, що хтось з них краще, хтось з них гірше. Зіграли як команда, майже в всіх іграх виконали те, що потрібно, і кожен виконав ту роль, яку йому була відведена. Зрозуміло. Що далі у цієї вікової групи? Які плани, які перспективи, яке майбутнє? Тому що Підковиров, побачите це в інтерв'ю його, вже придивився пару гравців з нашої команди. Ну, це добре, що він придивився. Надіюсь, наші хлопці попадуть в збірну команду. А майбутнє ми не хочемо загадувати. Якщо все буде добре, будемо готуватись до наступного сезону. Юнацький чемпіонат триває 6 років, 3 з них ми вже відіграли, залишилося ще 3 рази виграти і все. А коли цих хлопців можна буде дозаявляти, коли ми їх можемо побачити хоча б як ротацію в нашій головній команді, яку ви також тренуєте? Ну, по-перше, хотілося, щоб команда наша продовжувала своє існування і хотілося б, напевно, десь підвищитися в класі. А хлопців, на жаль, можливо дозаявляти лише, коли їм виконується 15 років. Тому що ми не маємо такої можливості, але ми будемо нам просити федерацію піти нам на зустріч і дати можливість їх вже використовувати в ротації команди основної першої чи вищої ліги. Ну і наостанок своїми враженнями від змагань з нами ексклюзивно поділився куратор юнацьких збірних Федерації баскетболу України, легенда українського баскетболу Андрій Підковиров, який усі 3 дні прискіпливо спостерігав за матчами, беручи на замітку майбутніх кандидатів до збірної України. Турнір пройшов на хорошому рівні, організація була хороша, ребята всі грали на повну. Все хотели победить, игры были интересные. Вот. Я, как представитель федерации, посмотрел финальные игры эти с целью определить кандидатов в национальную сборную кадетскую У-14. Мы начинаем этот проект с 14 лет для того, чтобы подготовиться и выступать на чемпионате Европы 16-летних. Вот. Ну, с каждой команды мы выберем, наверное, по 2-3 человека. Летом проведем сборы, протестируем всех. Ну и дальше уже будем отбирать
человек 18, наверное. И в следующем году уже будем выступать в европейской юношеской лиге. Ваше враження, перемогла дійсно найсильніша команда і за рахунок чого, як фахівця? Ні, побіділ Кіровоград, да, команда хорошо грала. В принципі, дуже мені подобався 11-й номер команди. Вот. Но всі остальні ребята, видно, що вони зіграні, тренер веде гру хорошо, і я думаю, каждый выполняет роль, знает, что делать. Вот. За счет организации, за счет мастерства индивидуального. У цього покоління гравців є майбутнє? Ви дійсно бачите у цих хлопців? Ну, сейчас трудно сказать, все зависеть будет от них. То есть нужен в первую очередь характер, желание игрока, стремиться попасть, достичь чего-то. Вот. А все остальное, там, мышцы нарастут, и тренеры должны тактично підготовити їх. Ну, все в їх руках. Ну, і на такій мажорній ноті ми завершуємо нашу програму. Сподіваємося, ми вас не розчарували. Попри всі негаразди та проблеми, не втрачайте оптимізму. А ще любіть спорт в усіх його проявах, дивіться наступні випуски нашої програми і будьте здорові! Усього вам найкращого!